Так, хмельничанка Маргарита Таркані, яка 22 липня здобула золото чемпіонату світу з кульової стрільби, проводить своє перше тренування після повернення додому. Каже, зараз готується до нових змагань – Кубку з олімпійських прав. Наступні змагання будуть кубок з олімпійських прав, це всеукраїнські змагання серед дорослих, і вони можна, їх можна рахувати як відбір до збірної команди України. Маргарита Таркані розповідає, стала чемпіонкою світу у стрільбі з гвинтівки «Перехомій мішені» в особистому заліку. За словами спортсменки, чемпіонат світу з кульової стрільби серед юніорів, участь в якому брали 350 спортсменів із 39 країн, відбувався у Південній Кореї. Я надіялась на перемогу і тренувалася майже кожен день, як мінімум по 3 години. І тому сподівалася хоча б якусь медаль заробити. За словами Маргарити, у фіналі вона перемогла представницю з Казахстану, минулорічну чемпіонку світу. Змогла виграти перший півфінал, а потім вже виграла золотий матч і виборола золото. Це було моє найвище досягнення. До того були успішні виступи на чемпіонатах Європи, але на чемпіонаті світу це мій був перший виступ. 15-річний Віталій Стецюк каже, мріяв потрапити на чемпіонат світу разом із Маргаритою Таркані, з якою він періодично тренується. Нещодавно я їздив на дорослий чемпіонат України, зайняв перше місце і виконав розряд майстра спорту України. Я дуже хотів відібратися на чемпіонат світу, але в мене не вийшло, бо я не встиг пройти відбір. Почав займатися кульовою стрільбою 1,5 роки тому, розповідає спортсмен. Зараз, як і Маргарита, готується до Кубку з олімпійських вправ, запланованого на вересень. Планую відібратися в збірну і поїхати на міжнародні змагання. Я рівняюся на свого тренера Кристину Олександрівну, вона багаторазова чемпіонка і рекордсменка чемпіонатів Європи. За словами 19-річної Маргарити, її мета – побити рекорд на чемпіонаті світу з кульової стрільби. Максимум можна випити 600 очок. Тобто чинний рекорд зараз 574 очки, і я планую в майбутньому перебороти цей рекорд. Віталій Стецюк та Маргарита Таркані мріють, що у майбутньому зможуть представляти Україну на Олімпійських іграх. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.